Вітаю вас із підсумками доби 3 жовтня у студії Аліна Бабій. І далі до головних подій дня. Смерть на дорозі. Поліцейську під час виконання службових обов'язків переїхав мікроавтобус. Взяття під варту екс-нардепа Микитася або внесення застави у 300 мільйонів гривень вимагають прокурори. Українці попереджають про здорожчання бензину та дизпалива. У Полтавській області поліцейську на службі на смерть збив мікроавтобус. 35-річна патрульна Марина Феч заступила на чергування на автодорозі М03 Київ-Харків-Довжанський. На посту копи помітили автомобіль, який був в орієнтуванні. На вимогу зупинитися водій не зреагував. Після переслідування патрульним вдалося зупинити його. Для проведення перевірки на стан сп'яніння водія та оформлення адмінматеріалів патрульна Марина Феч зупинила мікроавтобус «Мерседес Спринтер», щоб залучити його водія свідком у справі. У цей час автодорогою рухався інший мікроавтобус, водій якого не дотримався безпечного швидкісного режиму та здійснив наїзд на патрульну. Жінка загинула на місці. Групу квартирних злодіїв затримали у Вінниці. Проникали та грабували квартири вінничан двоє чоловіків. 31 та 46-річні раніше судимі за майнові злочини жителі Полтавської області. Поліцейські з'ясували, що після вчинення злочину правопорушники мали намір зникнути з місця події, скориставшись автомобілем однієї зі служб таксі. Поліцейські вилучили у них викрадені золоті вироби, біжутерію, ноутбук, грошові кошти в іноземній та національній валюті, а також газові балончики, ліхтарик, викрутки та рукавички. Даних осіб перевіряємо на предмет вчинення інших крадіжок в місті Вінниці, області та в інших регіонах України. За фактом крадіжки слідчим відділом Вишинського відділу поліції розпочато слідство за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання до 6 років позбавлення волі. Служба безпеки затримала посадовців-хабарників, які наживалися на святі хасидів. Керівник та старший інспектор одного з комунальних підприємств Умані сподівалися заробити на святкуванні іудейського свята Рош Хашана. Посадовці вимагали від іноземця $400 за дозвіл на безперешкодну торгівлю та встановлення банерів у районі проведення святкувань. Зловмисників затримали під час отримання хабара поблизу робочого місця. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. Річку Зубра, що на Львівщині, нарешті очистять. У неї вже багато років зливають каналізаційні стоки, через що живності в струмку майже не залишилось. Загалом планують її очистити по всій протяжності. Відповідний тендер уже опублікували на сайті Прозоро. Скільки це буде коштувати та як водойма виглядає зараз, покажемо уже за мить. Річка Зубра бере свій початок на Сихові і протікає через Миколаївський та Пустомитівський райони. Раніше, розповідає Наталія, її діду з односельчанами своїми силами підтримували потічок чистим. Всі хотіли, щоб була вода для життя, для побуту, щоб була вода. Так, річку чистили, річку доглядали, щоб була вода чиста, тому що на річках прали, в річках ходили купатися. З річкою пов'язано маємо і наша релігійна така традиція – це йорданські свята, на річці святили воду. Але зараз тут стоїть сморід, бо живу воду скидають різноманітні відходи. Та попри це, тут все одно можна побачити плаваючих качок. Місцеві ж тішаться, що їх прохання нарешті почули. І річку Зубру врешті-решт почали очищати. Адже востаннє це робили понад 30 років тому. Річка є, що в річку стікають відходи, однозначно. Пам'ятаю себе дитиною, що звідки от річку, що текли такі масляні плями. От. Ну і зараз бачимо, що річка не є чиста, падають дощі, повені. Так, ну, звичайно, що треба чистити. Трошки далі вже розширили русло. Це дуже добре. Надіємося, що буде робота продовжена. Екологи зазначають, що вже відмітили кілька місць, де селяни обладнали собі злив каналізації у річку. Ці системи теж приберуть. А щоб точно знати, наскільки ж річка забруднена, воду з неї взяли на аналіз. І результати залишають бажати кращого. Є великі перевищення по таких речовинах, як вони називаються, біогенні речовини, тобто там азотна група, нітрити, нітрати, азотамонійні, фосфати, хлориди, мінералізація підвищена, дуже низький рівень кисню розчиненого у воді, і також є виявлені важкі метали. Та все це можна виправити, розповіли у Держекоінспекції. Для цього розробили детальний план робіт. Із природоохоронного фонду області вже виділили 150 тисяч на відновлення річки. Буде почищене саме русло, дно річки, також береги від рослинності, для того, щоб була хороша проходимість, і тоді будуть краще проходити процеси окислення, в зв'язку з цим
покращиться сама, я думаю, екологічна ситуація самої річки і якість самої води. Якщо ж говорити про загальну ситуацію на Львівщині, то першість по забрудненості займає річка Полтва, яка впадає у басейн Західного Бугу. Над тим, як розчистити її русло, зараз працюють спеціалісти. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут». Український посол в Туреччині Андрій Сабіга закликав бойкотувати стамбульський готель, який прийняв організований Росією Турецько-Кримський економічний форум. На думку дипломата, такий крок є солідаризацією з російським окупантом. Та сподівається, що відтепер в готелі не будуть зупинятися делегації та туристи з України. До слова, Туреччина не визнала анексію Криму Росією. Публічних коментарів представників готелю з приводу проведення форуму наразі немає. ФСБ Російської Федерації повідомила про затримання українця на пункті пропуску «Перекоп». Російські силовики стверджують, що чоловік намагався потрапити до Криму в обхід пунктів пропуску. Ім'я та прізвище затриманого не повідомляють. Відомо, що це 54-річний уродженець Кривого Рогу. За даними російських силовиків, чоловік прямував анексований Крим у пошуках кращих умов життя, не маючи при собі дійсних документів. На українця відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або примусових робіт на строк до 2 років або ж позбавлення волі на той самий строк. У Держприкордонслужбі України неодноразово заявляли, що ідентифікувати затриманих ФСБ на адмінкордоні з Кримом громадян України неможливо, так як російська сторона не відкриває їх персональні дані. 1,5 роки тому вони присягали на вірність Україні. А вже сьогодні на коліні прощаються із бойовим прапором. Наразі в Україні триває звільнення в запас військовиків, які відслужили терміни проходження строкової військової служби. Звільнення відбувається урочисто. До прикладу, в одній з військових частин Вінниці на Строєвому плацу вишикувалися понад 30 військовослужбовців, які вже сьогодні поїдуть додому. Перед строєм прощалися з бойовим прапором, отримали військові звання та грамоти за сумлінне несення служби. Як все було, бачила Анастасія Лесик. 1,5 роки тому Олег вступив до лав Збройних сил України. Уже в армії здобув освіту кінолога. Щодня хлопець ніс службу пліч-обліч з вівчаркою на прізвисько Айран. До армії моє життя не було пов'язане з собаками. Я працював водієм. Після навчання мені попався такий друг за ім'ям Айран. Несли службу в конвойному батальйоні. Виїжджали на суди, також брали участь у черговому підрозділі. Разом з Олегом до цивільного життя сьогодні повертаються ще з 30 його побратимів. Самі військові розповідають, служба була нелегкою. Стріляли з автоматів, займалися уроками тактичної медицини. Багато чого навчила мене ця армія. Мені дуже подобалась форма, в якій я ходжу. Я дуже пишаюся цим. Я став мужнім, вихованим. Почав поважати своїх батьків. Я водій швидкої медичної допомоги, їздили у різні міста на охорону громадського порядку. Як мені, на машині воно дуже швидко проходить, але і цікаво, так само маю якийсь досвід. Прощання солдатів з бойовим прапором військової частини відбулося урочисто, а за сумлінне виконання службових обов'язків найкращі військовослужбовці отримали почесні грамоти та звання «старший солдат». Сьогодні ми звільняємо запас військовослужбовців, які вислужили встановлені терміни. Це кращі військовослужбовці, завжди звільняються в першу партію, кращі з кращих, які добросовісно виконували службу. Тож поки демобілізовані звикають до цивільного життя, їм вже готують заміну. Адже з 1 жовтня в Україні розпочався осінній призов. Охочих скласти присягу на вірність народу України чимало. Лише лави військової частини 3008, що у Вінниці, тепер поповнять більше 200 новобранців. Анастасія Лесик, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Українці продовжують виходити на акції протестів проти прийняття так званої формули Штайнмайера. Ба більше, на головні вулиці та площі міст виходить усе більше невдоволених. Наша Марина Карелюк промоніторила ситуацію чи не у кожному з міст та вже готова розповісти про головні вимоги мітингувальників та головне, чи не переростуть ці протестні акції у новий Майдан. Формулу Штайнмайера погоджено. День другий. Слідом пройшов і другий день мітингів проти такого методу вирішення конфлікту на тимчасово окупованих територіях, що, на думку українців, є нічим іншим, як капітуляцією.
і ми не можемо погодитися на ті умови, які нам нав'язує Російська Федерація та її, скажімо, уплічники на Донбасі. У бажанні повернути мир український президент робить перший крок на зустріч агресору. Та натомість ризикує втратити свої повноваження. Ми прийшли, щоб дати президентові Зеленському останній шанс зрозуміти, що український народ обирав його не для того, щоб він зрадив, а для того, щоб він переміг. Тот огромний процент, який вибирав Владимира Зеленського, голосував не за те, щоб Україну здавали агресору. На такі ж акції вийшли люди й в інших містах України. До прикладу, в Одесі активісти зібралися біля пам'ятника Дюку. Тут про імпічмент поки мова не йде. Однак одесити вимагають відставки фігурантів погодження скандальної формули. Вимагаємо відставки міністра закордонних справ України та уповноваженого в тристоронній контактній групі пана Кучму. Натомість херсонські активісти уже оголосили безстрокову акцію протестів. Ні капітуляції, сказали і у Запоріжжі. Я категорично проти для якихось окремих областей особий статус на основі от таких бойових дій і прочого всього. Завтра захоче хтось ще, В итоге это заканчивается все плохими вещами, розвалом страны. Тоді як у Харкові зібралося понад 300 містян. Мешканці найближчої області до лінії фронту переймаються, що у разі виведення української армії тяжка артилерія окупантів може зайти і до їхнього міста. Хвилю протестів перейняв і Захід. Поки вулиці Львова заповнювали люди зі стягами, депутати Львівської обласної ради зібралися на екстрене засідання. Готові вирушити й на Банкову. На сьогоднішньому етапі ні про яку реалізацію формули Штайнмайєра, про ніякі вибори на окупованому Донбасі в сучасних умовах ітися не може. Та на відміну від Львова, позицію місцевої влади не чують у Житомирі. Учасники протестів вимагають від мера негайно звернутися до гаранта та заявити, що мир ціною суверенітету вони не приймуть. Можливо, для нього не є суверенітет України червоної лінії. Ми цього не знаємо, ми нічого не знаємо. Ми знаємо, що говорить Росія, ми знаємо, що говорить ОРДЛО, але ми не знаємо, яка офіційна позиція України і що це взагалі за документ. Такий шквал протестів спричинений нерозумінням основного, що ж передбачає та сама формула Штайнмайєра. Адже навіть після брифінгу президента ясності не додавалось. У нас, звичайно, були підозри того, що він має намір піти цим шляхом. Але вчорашній його брифінг остаточно розставив всі крапки над «і». Зеленський став на шлях капітуляції. Питання в тому, що Росія, так само як Україна, виставляє певні передумови для проведення саміту в нормандському форматі. От для них було важливо отримати від України згоду на механізм запровадження положень закону про особливості місцевого самоврядування в ОРДЛО. І вони отримали від нас це погодження. Все, більше нічого. Та першим, хто встиг кинути камінь у бік Зеленського, був його попередник. Утім, ще за часів свого президентства. У 2016-му саме Петро Порошенко першим заговорив про формулу Штайнмайєра. Утім, тепер рішенням свого наступника занепокоєний. Формула Штайнмайєра придумана в Кремлі. Формула Штайнмайєра захищає російські інтереси. Приймаючи формулу Штайнмайєра, Україна добровільно зреклася дорожньої карти імплементації Мінську. Та поки політики торгуються з агресором у пошуках компромісу, радикально налаштованих українців більшає. У містах оголошують безстрокові протести, а у Києві вже помітили перший намет на Майдані. Новини «Правда тут». Тим часом, поки невдоволені збираються на нові масові протести, ті, кого безпосередньо може зачепити прийняття тієї самої формули Штайнмайєра, вимушені переселенці, не втрачають віри у те, що бодай такими методами вдасться повернути мир на території, що їм довелось покинути впродовж останніх 5 років. Тож, невиведена формула Штайнмайєра – що це? Програш чи перший крок до закінчення війни? Ситуацію аналізувала наша Ірина Кондрачук. Українська влада та сепаратисти стали на крок ближче. Питання повернення Донбасу вперше за 5 років викликало конфлікт у суспільстві. Утім, самі уродженці Донбасу настрій обурених не поділяють. Лариса, вимушена переселенка, певна, формула Штайнмайєра просто необхідна. Смотрят русские каналы, живут российской жизнью в некотором смысле, а политики России знают даже больше, чем о политике в Украине. Проведение выборов
там. Наверное, без этого никуда, то есть не проведя выборы, это да, в каком-то смысле уступка России, причем большая, но не проведя эти выборы, конфликт просто будет заморожен. Со стороны власти будет проявлением уважения к той части населения, которая живет на Донбассе. Формула Штайнмайера є просто частиною політичних домовленостей в безпекових, в інших питаннях. Ніякої зради тут немає, це реалізація тих домовленостей, які були фактично складені ще в 2015 році. Скандальну формулу підтримує і Росія. Позитивний шаг вперед. Це за довгі роки, за п'ятиліття, от такий шаг зроблений. Я думаю, що це буде, звісно, способствувати можливості розвитку, мирного розвитку в Луганській і Донецькій республіках. Та якщо влада все ж таки наважиться провести вибори у Донецьку, чи зможуть в них взяти участь 1,5 мільйона переселенців, що покинули сіру зону? Багатьом людям просто страшно туди повертатися. Якщо ми легітимізуємо можливість їхнього голосування на вільній території України, я думаю, що проти цього будуть виступати і російська сторона, і її маріонетки в ЛНР і ДНР. Вони сказали, хочемо жити в незалежних державах. Донецкая республика и Луганская. В крайнем случае проситься войти в состав России. Но в состав Украины они не хотят. Це підтверджують і переселенці. Лариса запевняє, українських політиків там не сприймають, бо люди живуть Росією. Ба більше, пропаганда Заходу підбурить протести у мешканців Донбасу, що і так мають зброю в руках. Основна маса, да, то по моїм оцінкам, це 95%, зроблять вибір все-таки в пользу особого статусу, якоїсь широкої автономії. И вот, к сожалению, выберут тех людей, которые сейчас там присутствуют и правят ими. Натомість політики стверджують, аби уникнути ризику, президент повинен наполягати на тому, аби кордон контролював Київ. Ми повинні розвести війська, відвести від їх від лінії зіткнення для того, щоб встановити чітке стале перемир'я і припинення вогню. Мені кажется, в целом это правильный шаг. Потому что войну нужно заканчивать, потому что без мира Украина жить не может, не будет, экономика будет в полном упадке. И сейчас главная задача власти – это там не страну засунуть в смартфон, грубо говоря, а все-таки закончить войну. Камінь спотикання начебто знищено, та експерти певні, підпис Кучми під формулою Штайнмайера, зрештою, лише крок до відновлення перемовин у нормандському форматі. Ірина Кондрачук, Руслан Онищенко, Родіон Сідельник. Новини «Правда» тут. Стало відомо місце зустрічі нормандської четвірки. Для переговорів політичних лідерів України, Росії, Франції та Німеччини вибрали столицю Франції – Париж. Про це повідомила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона сподівається, що у результаті зустрічі все ж вдасться покласти край п'ятирічним бойовим діям на сході України. Також Меркель привітала узгодження тексту формули Штайнмайера українською делегацією, назвавши це позитивним кроком. При цьому санкції з Російської Федерації у Німеччині поки знімати не планують. Дата зустрічі в нормандському форматі, як і раніше, залишається втаємниченою. Екологічні питання, антарктичні дослідження, органічне виробництво та космічні системи. Про це і не тільки говоритимуть на другому форумі регіонів України та Республіки Білорусь, що стартував сьогодні у Житомирі. У рамках заходу запланована зустріч президентів Володимира Зеленського та Олександра Лукашенка. Вона відбудеться завтра, 4 жовтня. На ній гаранти підпишуть угоду про співпрацю. Загалом на форум приїхала делегація з 6 областей Білорусі та 22 регіонів України. Нагадаємо, перший форум відбувся у жовтні минулого року у білоруському Гомелі. Екснардепу України 8-го скликання Максиму Микитасю вручили клопотання про застосування запобіжного заходу. Його підозрюють в організації заволодіння майном Нацгвардії на майже 82 мільйони гривень. Про це повідомили у прес-службі САП. Клопотання про застосування до підозрюваного запобіжного заходу буде подано до Вищого антикорупційного суду. Прокурори наполягають на застосуванні до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення 300 мільйонів гривень за стави. Рада нацбезпеки отримала нового секретаря. Володимир Зеленський сьогодні підписав наказ на призначення на цю посаду Олексія Данілова. Нагадаю, раніше глава держави підписав указ про звільнення Данилюка з посад секретаря РНБО, який 27 вересня написав заяву про звільнення на ім'я президента Володимира Зеленського.
Окрім того, сьогодні Кабмін призначив тимчасового керівника «Укравтодору». Олег Федоренко має 20-річний досвід роботи у дорожній галузі. До призначення на посаду працював начальником управління експлуатації доріг «Укравтодору», а ще раніше – у службі автомобільних доріг у Київській області та у підприємстві «Київський облавтодор». Нагадаємо, у вересні Кабінет міністрів України звільнив з посади голови Державного агентства автомобільних доріг України Славоміра Новака, який займав її з 2016 року. Наразі триває прийом заявок на участь у конкурсі на посаду голови «Укравтодору», який розпочнеться 18 жовтня. Державні «Укрпошту» та «Укрзалізницю» готують до приватизації. Міністерство інфраструктури хоче продати частину їх акцій приватним компаніям. Так в уряді намагаються залучити інвестиції на розвиток цих підприємств. Державними залишаться щонайменше 50%. Продати акції вдасться завдяки закону, що Верховна Рада ухвалила 2 жовтня. Документ скасовує перелік стратегічних державних компаній, які не можна приватизовувати. Українці попереджають про здорожчання бензину та дизпалива. Про це повідомив фахівець у паливно-енергетичному комплексі Геннадій Рябцев. За словами експерта, на ціну горючого впливає вартість нафтопродуктів, яка за останній місяць додала 4%. Тож зростання цін на пальне українцям варто чекати вже цього місяця. Зустрічі із президентом шукали пацієнти, хворі на цукровий діабет. Призначили її біля столичної арки Дружби народів. Саме сюди на всеукраїнську акцію протесту з'їхалися українці з різних куточків нашої держави, які щодня борються із небезпечною недугою. Чого вимагали, чи вдалося їм поспілкуватися із українським гарантом, та як воно залишитися віч на віч з діабетом, дізнавалася Світлана Бойко. Катруся приїхала разом із батьками із Херсона. Дівчинка захворіла на цукровий діабет першого типу 2,5 роки тому. Причин батьки до цих пір не знають. З тих пір життя родини перевернулося з ніг на голову. Звішуємо їду. Це буває дуже часто. На щастя, зараз це можна зробити за допомогою додатку у мобільному телефоні. Білки, жири, углеводи, калорії і хлібні одиниці 1,8. Количество углеводов переводим в хлебные единицы, потом рассчитываем, сколько инсулина надо вколоть, потом мы это вкалываем, и только потом она может это покушать. Від держави хворі на діабет маленькі українці отримують тестові смужки, шприци для ін'єкцій та інсулін. І те не завжди в потрібній кількості. Якщо похолодало, уже інсуліна треба колоть більше. Ребенок заболів, інсуліна треба колоть більше. Спростити життя таких дітей можуть так звані пристрої моніторингу, помпи та сенсори. Він, виходить, от, якщо включається, на якій руці у тебе сенсор? От, підноситься і от показується рівень сахара. Утім, такі сенсори навіть не зареєстровані в Україні. Тож доводиться шукати самотужки за кордоном. Нелегальна контрабанда, будемо говорити так. Але це дуже ефективна штучка. Нам обійшлось 6,5 тисяч купити рідер, який постійно у неї. А сенсори ми от покупаємо за штуку 400. В середньому на лікування дитини потрібно близько 10 тисяч гривень на місяць. А от дорослих діабетиків держава не забезпечує в повній мірі навіть інсуліном. Держава каже, що ми не повністю забезпечуємо грошима закупку інсуліну, і потрібно, щоб міська влада давала якісь кошти. А міська влада каже, що ні. Мы не зобов'язані це робити. Некоторые требуют, чтобы распределили частично финансирование на местные власти, но нет такого органа, который бы контролировал и зобов'язал местные власти покупать нам инсулин. Местные власти говорят, что у них нет в бюджете денег на это. Активісти скаржаться, що в регіонах здійснюються атаки на реєстр хворих та реімбурсацію. Пілотний проект із відшкодування вартості інсулінів та побоюються повернення до корумпованих тендерів. Сьогодні нам потрібно зберегти систему реімбурсації на інсуліни, але треба подумати, як зробити так, щоб все-таки держава 100% забезпечила коштами для того, щоб були інсуліни. Але до інсулінів ще треба глюкометри, тест-смужки, багато іншого. На думку активістів, вирішити ситуацію могла би комплексна програма «Цукровий діабет». Як порахували у Міжнародній асоціації діабетиків, на її фінансування потрібно 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Тож відповідного листа звернення активісти понесли до Офісу президента. Світлана Бойко, Родіон Сідельник. Новини «Правда» тут.
Він пройшов більше 80 паспортних контролів за рік. І зараз бренд-амбасадор України Артемій Сурін прибув до Львова, де зустрівся з прикордонниками, аби провести їм майстер-клас із комунікації. Мандрівник переконаний, роботу наших зелених беретів слід видозмінити, адже вони перші, кого бачать туристи, коли прибувають до нашої країни. І насамперед радить їм більше посміхатися. Що ще він рекомендує реформувати в діяльності прикордонників, далі продовжать мої колеги. Навколо світу за 280 днів без авіаперельотів та ще й за канонами Лондонського географічного товариства. За плечима у Артемія Суріна величезний мандрівний досвід та декілька національних рекордів. Захоплені вітром у морі мрій. Чим особлива процедура перетину кордону в інших країнах, чоловік випробував на собі. Тепер вирішив свій досвід передати українським зеленим беретам. Для цього взявся організовувати так звані воркшопи з комунікації. Проаналізувавши досвід тих країн, ми зрозуміли, що справді успішні кейси – це ті, в яких налагоджено саме роботу прикордонної служби. Ми можемо взяти за приклад, наприклад, ту ж Грузію, яка повністю змінила комунікацію прикордонників, яка повністю змінила взагалі систему прикордонної служби. Зазначає, саме прикордонники формують перше враження про Україну, і від їхнього настрою залежатиме, чи захоче людина ще раз повернутися до нас у гості, чи, приміром, з інвестиційними пропозиціями. Прикордонник має розуміти, що, по-перше, від його професійності, від його настрою, від його спілкування, від того, що він говорить та як він говорить, залежить дуже багато. Це, по-перше, це і відповідальність, але ми маємо і цінити ці прикордонників, тому що то не дуже легка служба. З тим, що це не надто легка праця, погоджуються і самі прикордонники. Попри величезний обсяг роботи, зазначають, завжди стараються бути максимально привітними із особами, які приїжджають або від'їжджають з України. Робота прикордонника – це не та робота, яка може з часом бути замінена на роботу роботів, тому що людський фактор, він присутній завжди, і людина все ж таки вона повинна провести цей контроль досконально для того, щоб кордони були захищені на 100%. Додамо, що Львів став третім містом, у якому бренд-амбасадор країни вирішив провести зустріч із зеленими беретами. Для того, щоб створити позитивний імідж держави на міжнародному рівні і залучити туристів, переконаний, потрібно налагодити роботу не лише прикордонників, а й Міністерства закордонних справ і Держагенції з питань туризму і курортів. Нагадаємо, Артемію вдалося за рік побувати на усіх континентах. Він двічі перетнув екватор, а ще три океани та часові пояси. І це все без жодних авіаперельотів. Навколосвітню подорож за цими канонами Британського королівського географічного товариства зробити не так легко. Чому? Тому що ти маєш цей шлях має початися в одній точці, в нашому випадку то був Київ, і завершитися в цій же точці. Шлях має бути безперервним, тобто ти не можеш кудись поїхати, потім повернутися і продовжити свій шлях. За час своєї річної мандрівки тревел-блогер не просто перетнув майже сотню паспортних контролів, а й подолав низку візових і бюрократичних труднощів. Про це все детальніше обіцяє розповісти у своєму документальному фільмі. Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут. Олімпійські чемпіони вирішили показати справжній майстер-клас для українських школярів. Таким чином, відомі спортсмени стимулювали дітлахів вести активний спосіб життя. А от як усе відбувалось, дізнаєтеся просто зараз. Юний борець Юрій у свої 13 уже чемпіон України. Займатися спортом хлопчина почав ще коли йому було 5 років, тоді усвідомив, що хоче бути схожим на свого кумира Джекі Чана. Нині Юрій приїхав на Олімпійський урок у Бородянці, що на Київщині, аби заохотити ровесників також вести здоровий та активний спосіб життя. Вирівнюй спину. Тобто, якщо я буду з головою, все, на душі. Так. Оп, вирівняв спину, підняв і йот бросок. В кожному ударі повинна бути концентрація, в кожному броску теж. І треба вичекати таймінг, як на професіональному язикі це говорять. Тобто, потрібне дійство в потрібний момент. Ще одна олімпійська чемпіонка Ольга Ляшчук малечі влаштувала цікавий майстер-клас. Найсильніша жінка цьогоріч потрапила до Книги рекордів України та Книги Гіннеса за досить цікаве досягнення – розчавлювання кавунів. Продюсер Книги рекордів Гіннеса.
сказал, говорит, а Ольга сможет три раздавить? Мы начали интенсивнее тренироваться и отправили видео им. Це було на протягом где-то 3 місяців. Організатори розповідають, для бородянських дітлахів спеціально запросили зірковитих гостів, аби вони, як кумири, надихнули дітвору й до своїх звершень. Ідея вже виникала давно, оскільки наше багатство у різноманітті видів спорту, які народжуються тут, і ми представляємо сьогодні майже весь спектр. Згодом малечі також провели чимало різноманітних майстер-класів з різних видів спорту та навіть станців. Ще раз, два, три. Наталя Галецька, Микола Паламарчук. Новини «Правда» тут. А ми продовжуємо. Далі випуску говоритимемо про наслідки тайфуну у Південній Кореї, які нові права отримали жінки Саудівської Аравії та як українські масажисти встановили світовий рекорд. Залишайтеся з нами, це варто знати. Володимир Путін різко розкритикував та висміяв Грету Тунберг. Коментуючи скандальний виступ шведської екоактивістки в ООН, російський президент заявив, що не поділяє її захоплень, проте назвав правильним те, що молоді люди приділяють увагу проблемам екології. Неприпустимо використовувати дітей і підлітків навіть для досягнення благородних цілей. Це гідне тільки засудження, особливо погано, якщо на цьому ще хтось заробляє, додав Путін. Взрослі повинні зробити все, щоб не заводить подростков и детей в какие-то крайние ситуации. Должны оградить их от излишних эмоций, которые могут разрушать личность. 6 людей стали жертвами тайфуну Мітаг Південній Кореї. Ще 4 отримали поранення, 2 пропали безвісті. Стихія завдала удару південно-східним районам країни. Тайфун приніс з собою сильний вітер до 27 метрів за секунду і проливні дощі. Таких потужних опадів, за даними синоптиків, не було кілька десятиліть. В результаті зруйновані або ж підтоплені майже 500 будинків і 1,5 десятка шкіл. Суви пошкодили стіни як мінімум 2 житлових будинків. З небезпечної зони евакуйовано 1,5 тисячі місцевих жителів. В одному з районів з рейок зійшов екскурсійний поїзд. Зараз тайфун Мітаг тримає курс на Японію. Там уже готові до зустрічі зі стихією. 20 тисячам чоловік влада рекомендувала евакуйовуватись. У Саудівській Аравії дозволили жінкам служити в Збройних силах країни. Влада називає таке рішення прогресивним кроком у вірному напрямку. А для жінок у війську відкриваються широкі можливості. До недавніх пір Саудівська Аравія вважалася не тільки найбільш закритою арабською країною в світі, але й найбільш консервативною по відношенню до жінок. З приходом до влади короля Сальмана бен Абдель Азіза Аль-Сауда і його сина ситуація докорінно змінилася. Головним двигуном прогресу став прийнятий план «Бачення 2030», комплекс економічних і соціальних реформ, які, зокрема, стосуються положення жінок і дозволяють їм стати повноправними членами суспільства. Місяць тому Саудівська Аравія дозволила жінкам подорожувати за кордон без чоловіків. Про інші новини зі світу дивіться у нашому тематичному дайджесті. Тисячі співробітників французької поліції вийшли на вулиці Парижа. Правоохоронці протестують проти низьких зарплат, переробок і збільшення кількості суїцидів у їхніх рядах. Марш гніву став найбільшою акцією копів за останні 2 десятиліття. Участь взяли понад 22 тисячі захисників порядку. Основна причина невдоволення – це важкі умови праці. Вже майже рік щосуботи оперативні групи мобілізують для роботи на акціях жовтих жилетів. В американському штаті Коннектикут розбився бомбардувальник часів Другої світової війни. 7 людей загинули, ще 6 травмовані. Загалом на борту Б-17 перебували 13 осіб, у тому числі 3 члени екіпажу. Інцидент стався поблизу аеропорту Бредлі. Після зльоту екіпаж повідомив, літак не може набрати висоти. Пілоти спробували посадити судно, але втратили керування. Транспортний засіб врізався в склад при посадці і розбився. Німецьким поліцейським довелося застрелити зебру. Тварина втекла із цирку і бігала по автомагістралі. Спочатку її помітили на шосе А-20, де парнокопитна спричинила аварію. Аби не збити чорно-білого коня, керманич легковика різко загальмував, після чого отримав удар в багажник від іншої автівки. На щастя, ніхто не постраждав, але тварина пошкодила й інші транспортні засоби. Також через неї тимчасово перекрили шосе, після чого зебру застрелили. В британському уряді заявили, роботу парламенту знову призупинять на мінімально можливий термін. Прем'єр-міністр стверджує, все для того, аби підготуватися до нової сесії. Борис Джонсон планує розпустити депутатів з 8 до 14 жовтня. Політик підкреслив, хоче представити низку нових законодавчих ініціатив у тронній розмові. Тому проситиме королеву Єлизавету ІІ про те, щоб поточну сесію припинили.
Головний опозиційний лідер Греції Алексіс Ципрас виступив проти чинного прем'єра через масові протести в Афінах. Це сталося після того, як Кіріакос Міцотакіс розкритикував тих, хто брав участь у страйках проти змін до трудового законодавства. Зокрема, створення реєстру профспілок та внесення змін до колективних договорів про заробітну плату. Ці зміни запропонував новий консервативний уряд. Прем'єр-міністр пообіцяв узгоджувати фіскальні реформи зі своїми європейськими партнерами, збільшити чисті зарплати та полегшити оподаткування. Не забувають підтримувати наших бійців на Сході і співвітчизники за кордоном. Днями в Торонто пройшов творчий вечір, на якому збирали кошти для українських воїнів. Організувала захід українська поетеса Надія Козак. Жінка проживає в Америці тривалий час та є учасницею Ліги Україно-Канади. Вечір-презентація проходив в приміщенні Українського культурного центру «Старий млин». Учасники читали поезії та співали пісень. Виручені кошти від продажу квитків перерахують у відповідний фонд, призначений для реабілітації українських воїнів. 752 терапевти, що роблять масаж одночасно. Саме такий новий світовий рекорд встановили українські масажисти у столиці. Відчути на собі користь медичної процедури мав змогу кожен охочий. Тож, як це відбувалось, дивимось. Ось сотні масажистів зі всієї України встановлювали новий рекорд масовості. Справжні професіонали перебирали кісточки усім охочим. Чувствую себе отлично, чому сюди прийшов. Я сюди за хороший масаж і крутий двіж. Для встановлення рекорду до столиці з'їхали 752 лікарі-масажисти. Це значить приносити людям добро, допомагати бути їм здоровим, любити своє тіло, себе в першу чергу цінити. Це мероприятие вдохновляє нас на те, щоб ми працювали в цій сфері. Масаж – це велике тіло, а древній і сучасний, і будущий. От тому ми прийшли участвувати. Окрім традиційного масажу, тут використовують і інші техніки. Ставлять банки, масажують бамбуковими паличками, молоточками та навіть вібраціями. Ідея заключалася в тому, щоб не тільки, знаєте, доказати преимущество здорового образу життя, пропагандувати, але показати тому, що українці – це нація дуже самоорганізована, яка може самоорганізуватися і зробити такой результат. Достижение мировое в Таиланде было несколько лет назад 641 участник массажа. То есть это сегодня больше на 151 человека. До встановлення нового світового рекорду організатори події готувалися більше року. Під час заходу також проводили майстер-класи із різними техніками виконання масажу. Тож кожен охочий зміг отримати поради від професійних терапевтів та масажистів. Катерина Колосова, новини «Правда тут». Українська мова пролунала в самому серці Європи. У Брюсселі вручили літературну премію ЄС. Серед 14 лауреатів є і українська письменниця. Гаська Шиян здобула нагороду за книгу «За спиною», у якій наскрізною темою є українці, в життя яких увірвалася війна. Цього року Україна вперше долучилася до літературної премії Європейського Союзу. Це змагання є відкритим для авторів усіх країн. Лауреата від нашої країни визначило журі. Автори-переможці отримують грошову винагороду в розмірі 5000 євро, а також підтримку у перекладі і міжнародній промоції своїх творів. Такою була картина 3 жовтня. Вже завтра зранку розпочинатимемо з вами новий день, тож не проспіть. Вдалого і затишного вам вечора.